На святкуванні поліцейські презентували свої спецпідрозділи, проводили різні вікторини і інтерактивні заходи, розповідає речниця поліції Хмельницької області Інна Глега. Національна поліція України відзначає 4-ту річницю з дня свого заснування. І з цієї нагоди для мешканців нашого міста ми влаштували таке невеличке свято, де презентуємо і наші спецпідрозділи, і наш оркестр, який відомий далеко за межами України. На майданчику було представлено 10 локацій, розповідає Інна Глега. Всього ми маємо 10 локацій різного напрямку: велопатруль, спецпідрозділи, патрульна поліція, наші спортсмени поліцейські, наш оркестр, наша ювенальна превенція, яка працює з дітками. Кожен відвідувач мав можливість вдягнути п'яні окуляри. У нас є чарівні окуляри, вдягаючи які ви побачите, як почуває себе людина в стані алкогольного сп'яніння. Тобто, якщо у тверезому стані кожна людина може пройти без проблем по цим ділянкам дороги, то вдягнувши окуляри, людина втрачає рівновагу. Або примірити на собі екіпіровку поліцейського. Тут у нас є елементи захисту бійця УТОрівця, роти тактико-оперативного реагування, це ШПУ, шолом протиударний, комплект захисту рук та ніг, це руки, це ноги і бронежилет. Охоче могли спробувати себе у бойових мистецтвах. Цими прийомами часто користуються поліцейські під час служби, розповідає Альона Гарбарець. Ці прийоми в майбутньому, ну і в житті в загальному, можуть допомогти в самообороні і тому подібне, затримання. Тому заохочую і хочу, щоб більше молодь цікавилася спортом. Найбільше серед відвідувачів було дітей. Подобається? У них форма класна. І машини. Мені вони подобаються. Гарно, стильно. Мужня. Андрій Гумений, Іван Мовчан. Новини